Доброго ранку, друзі. Ранок на М-студіо триває, продовжує свою роботу. Вже ми з Оланою не самі. Сьогодні в нас юні театрали в гостях, які приїхали з Грузії з фестивалю Golden Mandarin. Забігаючи наперед, скажу, що приїхала не з пустими руками. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну, не даремно. Сьогодні от відзначаємо День дитини. Святкується в усьому світі. І от у нас сьогодні в студії зграйка таких чудових, талановитих, енергійних дітлахів. Це учасники зразкового театру «Росинка» Мукачівської дитячої школи мистецтв номер 2, Федів Андрій, Фодор Тюнде і Бугар Ангеліка. Вітаємо вас ще раз, які нещодавно повернулися з фестивалю у Батумі, який називається «Golden Mandarin», якщо я не помиляюся. От, ну і привезли з собою дуже багато вражень і нагород. Ну, розповідайте саме, як поїхали на фестиваль, яку виставу там презентували, як виступили загалом? Ну, ми поїхали якби в Батумі, це в Грузії, і ми везли свій експериментальний перформанс. Це якби ми тут показували, ми розказували про свої відкровення підлітків, якби проблеми підлітків в сучасному світі, які дуже актуальні якби в 21 столітті. А взагалі, що це за фестиваль? Ви можете нам розповісти? Тому що ми, наприклад, про цей фестиваль не так багато чули. Розкажіть. Звідки учасники, так, зокрема, були? Так, сам фестиваль проходив, самі колективи прийшли з України і з Грузії лише. Це лише між Україною і Грузією сам фестиваль такий був. З України було, окрім нас, ще два колектива – з Києва та з Дніпра. І було ще два грузинських колектива. Сам фестиваль був дуже гарно зроблений. Це був перший раз, дебютний цього фестивалю. Нам все дуже сподобалося. Ми встигли познайомитися з іншими дітьми, з інших колективів. Переписуєтесь? Так. По Фейсбуку, по Вайберу. А які ви представляли перформанс, наскільки я зрозуміла, а які були представлені вистави от інших колективів? Розкажіть взагалі, як проходив цей фестиваль? Ну, це були як музичні театри, вони якби показували свої теж, ну такі, у них були такі музичні вистави. Там, де вони співають, була в одного колективу «Жива музика» в виставі. Я так розумію, більш традиційного напрямку були вистави. А ваша вистава багато чим відрізнялася. До речі, ну розкажіть для наших глядачів, що таке перформанс? Ну, ну наскільки я знаю, з англійської мови це як представлення. От, а взагалі, що стосується вашої вистави? Що це таке? Взагалі, перформанс – це такий напрямок театрального мистецтва, в якому більше розповідається не якась просто казка або історія, а більш якесь представлення з якимось сенсом, щоб глядач міг задуматися, щось подумати над життям, над ще якимись різними питаннями про життя. А як взагалі готувалися до нього? От репетиції, чи проходили у вас, з яким настроєм взагалі їхали? І чи очікували, от, що досягнете саме такого результату, з яким повернулися? Ой, ми дуже багато, у нас дуже багато репетицій було до цього перформанса. Ми дуже багато репетірували. Ми їхали в Батумі, щоб, ну, ми хотіли показати людям цю виставу. У нас було теж в намірах виграти якесь місце, але ми більше хотіли донести до цих людей наші проблеми, підлітків, щоб вони щось могли поміняти у своєму житті, щось зрозуміти. Ця нагорода, наскільки відомо, ви отримали гран-прі за свою виставу. Вона була наскільки для вас очікуваною? Чи це взагалі було, ну, дуже несподівано? Ну, майже для всіх, в першу чергу для нас було досить несподівано. Ми всі аж там кричали дуже від радості. Майже ніхто насправді не очікував. Лише декілька дітей з нашого колективу так трошки могли казали, що ми виграємо, але ми казали, та ну... Ви не вірили, так, я так, ну, так. От на подібних фестивалях, чи бували колись раніше, чи виступали, десь їздили, можливо, в межах країни, можливо, поза країною?
Ну, поза країною, я не знаю. Ми були на всеукраїнських. Тут у нас імпреза над Латорицею проводилася в Мукачеві. Empire of Talents, ми ще в ньому брали участь. А більше, я не знаю, поки я вчуся. Тобто це ваша була перша поїздка за кордон, так? Де ви представляли свою виставу, я так розумію. Майбутні плани, от, які у вас, чи плануєте щось цікаве знову показувати, якісь актуальні теми, як ви от тепер підняли, піднімати і надалі їх? Ну так, ми побачили, що цей наш експериментальний перформанс, він якби сподобався дуже людям, особливо дітям, тому що вони побачили в ньому, можливо, себе трошки. І ми плануємо далі показувати це. В першу чергу ми хочемо вже показати в багатьох місцях в Мукачеві, так. І надалі якнайбільш великій частині людей показувати цю виставу, щоб вони побачили це. А мене цікавить тут в театрі, як ви взагалі давно і чим воно вас захопило, заманило, можна сказати? Ой, ну я в театральну школу, якби в школу мистецтв, я ходжу 5 років. Андрій вже закінчив музичну школу. Я ходжу для того, щоб самовдосконалюватись, щоб щось новому вчитися в цій школі. Які там предмети у вас? Що вам там викладають такого цікавого? Там багато предметів. Викладають акторську майстерність, сценічний рух, сценічну мову, історію мистецтв, сольфеджо, вокал, хореографію. По-моєму, все. Угу. Але це, ну, майже кожен день якісь різні предмети, все цікаво. От цікаво, дійсно, і досить так навантажно, знаєш. Мене ще цікавить, що цікавого було, крім саме виставок, крім вашого перформансу? Знаю, що були і в Батумі гуляли, в Тбілісі. Що цікавого бачила? Ну, дуже у нас цікаві екскурсії були, організувала нам Яскрава країна. Ми їхали ще в саму старшу столицю Грузії Цемцхета. Ми побували в дуже різних визначних місцях. Що вам сподобалось найбільше? От що вас вражило з тих місць, де ви побували? Мене вразило те, що в Батумі, якби ми коли їхали, це море з одного боку, а гори зразу з іншого, і це дуже цікаво виглядає і дуже незвичайно. А Тбілісі, він такий старе місто і дуже красиве. Андрію, твої враження? Мені теж дуже сподобалося. Дуже цікаво було те, що якраз столиця Тбілісі, вона була більш такою старовиннішим містом таким, а Батумі, ну, місто, в якому фестиваль проходив, там теж у нас майже щодня були різні екскурсії, і він був вже більш розвинений, там багато таких нових районів, нових будівлів різних, ну, вже більше розвинений. Mm-hmm. Де проходив сам фестиваль, де ви представляли свою виставу? Це проходило там в якомусь театрі, чи це в якомусь палаці культури? Ми показували нашу виставу в Батумському ляльковому театрі. Як вам театр ляльковий батумський? Чи є різниця навіть? Так. Я думаю, ви багато де виступали, багато чого бачили нашу між жінку, нами так. І між за кордонами. І в чому воно полягає? Я думаю, встигли обійти театр, подивитися. Деякі театри як музей виглядають. Що вам там сподобалось? Чи ви повністю були зайняті репетиціями і підготовкою? Ну, звичайно, репетиції теж, але ми встигли побачити театр. Він не сильно відрізнявся від нашого. Такий був досить простий, не був якийсь там гарний, але дуже затишний. Нам там дуже сподобалося виступати. Нас там дуже тепло прийняли і
нам сподобалося. Ну, головне, що з перемогою приїхали. Ми вас ще раз вітаємо, бажаємо вам нових звершень, нових здобутків у вашій театральній діяльності. Сподіваємося, неодноразово про ваші успіхи ще поговоримо в нашій студії. Так, нагадую нашим глядачам, що в нас в гостях були наші юні мукачівські театрали, які завоювали перемогу в Батумі, в Грузії на театральному фестивалі, так, показавши свій перформанс. Отримали головну нагороду цього фестивалю – гран-прі, а також у вас є, я бачу, дипломи за кращу роль. Можете взяти? Так. От, краще диплом. Це... Ну, розкажіть про цей диплом. Ну, це конкретно наші нагороди вже. Тут і Чунди виграла, і я. Це у мене за кращого виконавця ролі другого плану. Просто начебто Оскар. Ну, думаю, в свої роки для них це от так не є. Ні, це справді велика перемога. І, знаєте, ми всі дуже вами пишаємося, адже ви представляли не тільки наше Закарпаття, не тільки наше місто, ви представляли і нашу Україну. І таки здобули, ви доказали, що творчість, що акторство і театр в нашій країні на належному рівні знаходиться, з чим ми вас вітаємо. Дякуємо вам за розмову, дякуємо за те, що завітали. Нагадую нашим глядачам, що якщо пропустили, можете подивитися на нашому YouTube-каналі телекомпанія M-Studio. Ми називаємося, прощаємося з гостями, але не прощаємось із вами.